Червоний, червоний помідор, червоне яблуко, червона полуниця, зелений, зелена капуста, зелене брокколі, зелений огірок, жовтий, жовтий лимон, жовтий банан, жовта груша, синій, синя лохина, синій виноград, синя слива, помаранчевий, помаранчевий абрикос, помаранчевий апельсин, помаранчевий гарбуз, фіолетовий, фіолетова капуста, фіолетова цибуля, фіолетовий баклажан, коричневий, коричнева картопля, коричневий горіх, коричневі гриби, білий, біла капуста, білий часник, білий гриб, чорний, чорна ожина, чорна смородина, чорні маслини,